Мої вітання, шановні глядачі. Усе, що потрібно знати про поширення коронавірусу на цю годину у традиційному дайджесті новин. В студії Олександр Хрищенко. 3395 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 26 травня. Зокрема, захворіли 154 дитини та 73 медпрацівники. Також за минулу добу госпіталізовано 1778 осіб. Летальних випадків 208, одужало 14987 людей. Нагадаю, від учора усі регіони України перебувають у жовтій зоні епідемічної небезпеки поширення. Сьогодні в Україну прибуло 117 тисяч доз вакцини Комірнаті. Її розроблено німецькою біотехнологічною компанією BioNTech спільно з американським фармакологічним концерном Pfizer. Препарат придбано державним коштом через міжнародну агенцію Crown Agents. Раніше Україна отримала 590 тисяч 850 доз Комірнеті Pfizer BioNTech коштом донорів у межах глобальної ініціативи COVAX. Вакциною з нової партії Комірнаті щепитимуть педагогів, медиків, військовослужбовців, співробітників СБУ та представників іноземних дипломатичних установ. Ще одна партія вакцини COVID-19 надійшла на Дніпропетровщину. Регіон отримав 8600 доз препарату китайського виробництва CoronaVac. Про це повідомила позаштатна експертка з імунізації Департаменту охорони здоров'я ОДА Юлія Вербинська. Це вторая по счету поставка именно этой вакцины. В первой поставке Дніпропетровская область получила 11560 доз и были ей иммунизированы маломобильные и ухаживающее за ними население. Сегодня мы получили 8600 доз тоже вакцины CoronaVac. Будут вакцинированы сотрудники госспецсвязи, прокуратуры и топливно-энергетического комплекса. Це вже друга поставка CoronaVac в область. Препарат виготовляє китайська компанія Sinovac. Загалом область вже отримала понад 20 тисяч доз цієї вакцини. Щеплення проводять спеціально навчені мобільні бригади, підкреслила Юлія Вербинська. На вакцинацію працівників паливно-енергетичного комплексу прокуратури Держзв'язку підуть вакцини. Все згідно з дорожньою картою, додала Юлія Вербинська. Вакцина CoronaVac зберігається при температурі від плюс 2 до плюс 8 градусів. Китайським препаратом вже зробили щеплення біля 13,5 тисяч жителів Дніпропетровщини. Це працівники освіти, задіяні в ЗНО, маломобільні мешканці та люди, що їх доглядають. Нині на Дніпропетровщині вакцинують другою дозою китайського препарату CoronaVac корейського AstraZeneca, а також Комірнаті американсько-німецького виробництва Pfizer. Переходимо до міжнародних новин. Після повільного старту, викликаного головним чином проблемами з поставками, кампанія з вакцинації в Євросоюзі набирає обертів. За словами європейських лідерів, до кінця цього тижня в країни ЄС буде доставлено 260 мільйонів доз вакцини. У Великобританії уряд рапортує про успішний хід вакцинації, але залишається занепокоєння з приводу поширення так званого індійського коронавірусу. Вважається, що цей штам дуже небезпечний в тих місцях, де був виявлений, проводиться масове тестування населення, в тому числі і в західних кварталах Лондону. Франція також проводить масове тестування і вакцинацію населення в районі Бордо. Тут виявлено штам вірусу, який порівнюють з британським, але при цьому з додатковою мутацією. У Польщі влада намагається спонукати співгромадян зробити собі щеплення, запустивши нову лотерею. Кожен двохтисячний вакцинований отримує приблизно 115 євро, а також матиме 4 шанси на виграш у лотереї. Щотижня буде розігруватися 11,5 тисяч євро. Щомісяця – близько 23 тисяч євро, а у фіналі – 2 рази по 228 тисяч. Передбачено й інші призи – ваучери, електронні самокати та навіть гібридний автомобіль. Відразу кілька французьких блогерів-інфлюенсерів з 1,5 мільйона аудиторією підписників Ютуб заявили про те, що їх запрошували взяти участь в кампанії з дезінформації вакцини проти коронавірусу Pfizer-BioNTech. Гуморист Саму Ладіто, який виступає в Інстаграм під псевдонімом і його називають лікарем, а також інтерн і популяризатор науки Лео Грасі, розповіли, що з ними зв'язалися саме для того, аби запропонувати
виступити з критичними думками щодо американо-німецького препарату. Як пояснив Лео Грасі, агентство побажало залишитися неназваним, запропонувало колосальний гонорар і також запропонувало зробити публікацію компромат на вакцину Pfizer-BioNTech, при цьому приховати матеріальну частину угоди. Більш того, пошуки самого агентства, нібито розташованого в Лондоні, нічого не дали. Тут, як з'ясував Грасі, знаходиться центр лазерної корекції. Профілі співробітників, за його словами, були липовими. Багато з них начебто працювали в Росії. Керівництво компанії Pfizer, з яким зв'язалися журналісти агентства France Press, не захотіло коментувати цю ситуацію. Міністр охорони здоров'я Франції заявив, що подібні методи небезпечні і безвідповідальні. Сам лікар Олів'є Верн визнав, що теж отримував подібні пропозиції. І це вся інформація з дайджесту про коронавірус. Бережіть себе. Далі буде.